482. Наче всього 3 цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі. 482. Зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, скільки коштує ліфт, як виробляють та тестують українські ліфти. Ліфти не падають. Давайте просто запам'ятаємо, ліфти не падають тільки в фільмах. Запас міцності шалений. І взагалі, чому варто купувати українське? Адже коли ми купуємо наше, майже 40% від вартості повертається до держави і дає більше можливостей для підтримки наших міст. До речі, чи відомо вам, що ліфт вважається найбезпечнішим видом транспорту? Притому він безпечніший в 20 разів за ескалатор. Знайомтесь, найбільший український виробник ліфтів – Євроформат. 600 працівників. Бренди Євроліфт, Євроформат та люксовий Молехой. В компанію інвестовано майже $500 мільйона. Якщо б сьогодні хтось мені запропонував піти отак от з нуля в ліфти, розуміючи важкість цієї історії, я, мабуть, би відмовився. Ми беремо прокатну сталь, її обробляємо, робимо в ній отвори, ріжемо на лазері гільйотині, потім ми її згинаємо, потім вона попадає на зварку, після зварки на покраску, після покраски попадає на зборку, і ми отримуємо, наприклад, кабіну ліфта, двері шахти, раму під лебідку, раму кабіни, раму противаги. Тобто ліфт насправді це не просто оця кабіна, да, яка це рухається. точно. Там купа є всього. У нас комплект ліфта – це 11 вузлів, з яких потім збирається в шахті ліфт. Він ще не став ліфтом, з заводу виходить ліфтове обладнання. Тільки після монтажу ліфта, коли ми його змонтуємо, тоді він стане ліфтом. Кабіна, яку бачить користувач, це один з 11 елементів. Це координатно-пробивний прес, майбутня розгортка деталі. В даному барабані встановлюється 58 видів інструментів. Ми можемо на виході отримати розгортку майбутньої деталі. Отут робиться оці от, з дирочками сталь, або така от вигнута, це воно. Деталі надалі попадають на дільницю фарбування. Це наша розробка, напівавтоматична дільниця порошкового покриття. Чим вона відрізняється від автоматичної? Мобільніша, тому що автоматична лінія дуже довго настраюється, і ти маєш можливість фарбувати тільки одним кольором. Зміна ця в автоматичній системі займає до півдня. Наша система дозволяє змінювати фарбу 30 хвилин. По транспортній системі детальки попадають в зону мийки. Робиться чиста поверхня. Остання зона, вона наносить так називаємий фосфатуючий шар рідини, який і слугує в подальшому проміжком між металом і майбутньою фарбою. Він і являється отим зв'язуючим звіном, так називаємий, який повищує коефіцієнт адгезії, прилипання краски фарби до металу. Після цього детальки попадають в камеру сушки. Це прохідна, так називаємо, піч, через яку по траверсам їде деталька, і вона під дією температури вона нагрівається і висушується. Деталі попадають в зону напилення. Оператори за допомогою пістолета електростатичним методом наносять фарбу. Що це означає? У нас в пістолеті там, допустимо, від'ємний розряд, на деталі позитивний, і вони друг до друга притягуються. Так. Оце звук тріщання, оце і є електростатика. Потім детальки попадають в камері запікання, де при температурі 200 градусів порошок запікається, злипається і кінцево вже приклеюється до поверхні. І вже хлопці знімають деталі і передають в подальші цеха для складання. Ми пішли по шляху свого виробництва. Тобто все, що ми виробляємо на своєму виробництві,
по нашим кресленням. Тобто це наша українська розробка, 100%, да? І 100%. Креслення, і взагалі дизайн, все повністю. Повністю українська наша розробка. І коли ми запустилися, то ми дуже пишались тим, що ми не знаємо, от ця коробка з ліфтом, вона поїде на Оболонь, чи вона поїде в Варшаву. Якість для нас була принципово однакова. Що це буде просто там під Житомиром якийсь там в гаражі ліфт встановлюємо там на 5 поверхів. Чи він їде в Варшаву, в метрополітен, переход в Варшаві в центральний. Цікавий факт, що в Україні 80 кілограм середня вага людини. Тому 5 людей 400 кілограм. Наприклад, в Польщі людина важить 75 по нормативам. На 5 кілограм менше. Тому їх 5 людей вже 380. Ух ти. До речі, вперше музика в ліфті з'явилась в 1920 році. Так заспокоювали знервованих пасажирів. Може, в тебе в домі є ліфт? У мене є ліфт. Да. Євроформат. У мене, до речі, також євроформат. Да? Так. Кажуть, що більше, ніж половина Києва їздить на євроформатах. Починали ми з першого контракту в 6 ліфтів на проспекті Перемоги. Звичайно, продали в збиток, а потім вже потрошку. Сьогодні ми працюємо зі всіма будівельними компаніями України. Ліфт прямує вниз. Ви заходите в бізнес, в якому є такі Монстри. монстри, Отіс, Могильов, Ліфтмаш. Да. І за 16 років ви виборюєте як мінімум український ринок. Половина Києва і 20% всієї України. І 9% Польщі. Де взяти впевненість? Я вам скажу чесно, це не впевненість, це молодість. Просто тоді була молодість, це було прикольно. І ми подумали, що це класний проєкт, і це технічний проєкт, тому що у нас більшість це технарі. Ми не розуміємо, як писати поеми, ми не розуміємо, як вирощувати помідори, ми розуміємо, як робити з технікою те, що ми з нею робимо. Ми хочемо, щоб це була молода прогресивна компанія, в якій виробництво молоде, прогресивне, але в якому є досвід попередніх поколінь, тому що ліфт дуже складна історія. Дуже пишаємось, у нас середній вік до війни був до 38 років. У нас дуже багато було молоді, тому у нас зараз багато воює. У нас багато з першого дня пішли. Такий приклад для нас він був неочікуваний, тому що ті, хто пішли самі, от перші дні буквально війни, це був відділ продажу. У нас відділ продажу майже весь воює. Мабуть, вони воїни по суті були, і тому вони встали, хлопці, і просто пішли. Без них дуже щось тяжко. У нас ліфт складається з 2,5 тисяч деталей. 2,5 тисячі деталей, які різні для кожного ліфта. У нас нема 2 однакових ліфтів. Навіть якщо в домі стоїть 2 ліфта однакових, у цього ліве відкривання, у цього праве дверей відкривання. Все одно 2100 деталей буде однакових, а 400 різних. Навіть у цих 2 ліфтах. А сталь ця українська? Так, це українська сталь. Для нас дуже важливо це волнистість самого листа металу. Тому що коли ми робимо двері шахти, наприклад, або кабіну ліфта, вона має безшовний 2,5 метри лист. І якщо він буде мати хоч якісь невеличкі волнистість, тобто він буде не ідеально ровний, тоді при зачинянні дверей ми отримуємо такі полоси, які царапаються, як зашмаркано. А що це було? Це був неякісний метал. Це наша гордість. Випробувальна вежа, так, це лабораторія для вивчення нової конструкції. Випробувальна вежа складається з 2 шахт. Тобто ми одночасно можемо випробовувати 2 якісь механізми або якісь елементи ліфта. Ми безперервно намагаємося змінювати конструкції для того, щоб відповідати світовому рівню. Дуже пишаємось, тому що це наша розробка. Вона одна єдина в Україні, так? Найбільша в Україні, вона найбільша навіть у Восточній Європі. У нас вона 40 метрів заввишки. Це дає нам змогу випробовувати ліфти до 4 метрів за секунду. Тобто в Україні на сьогодні, мабуть, найшвидкісніший ліфт – це 2,5 метри за секунду. Ну, може, 3. Вежа до 4. А на що тестуються ліфти? На конструктивні рішення, на технологічні рішення, на систему безпеки, на систему комфорту. Це комплекс. Ну, тобто там нові кнопочки, так? Наприклад.
Нові кнопочки. Або кнопочки, як працює в спарці, і як буде працювати кнопка, коли на першому поверсі нажали на кнопку, а вона відповідає за 2 ліфта. А на 7-му поверсі теж нажали на кнопку, вона відповідає теж за 2 ліфта, який швидше приїде. Якщо у вас 2 ліфта або 3 ліфта і тільки одна кнопка, і вам потрібен вантажний ліфт, щоб перенести піаніно, Так. то треба нажати на кнопку дважди, ви будете чекати вантажний. Ух ти. Якщо ви просто нажмете, прийде найближче. Оце ж потрібно перевірити. Так, потрібно зробити 100 тестів, потрібно десь поставити кабіни, десь потрібно їх розподілити, і щоб воно спрацювало. Для цього нам і потрібна ця випробувальна історія. Це я розказав один приклад з мільйона. Ми тут тестуємо роботу лебідок і станцій управління. Це воно? Так, це станція управління, яка генерує всі команди і в разі поломок, зупинок записує інформацію, і наладчик, приходячи, йому не потрібно ходити і десь щось вишукувати, він знімає отсюди інформацію, де, на якому поверсі, в якому вузлі, що потрібно перевірити. Мене дуже здивувало, що ця частина, яка на горі стоїть, вона дуже маленька. Цей двигун маленький, маленьке колесико. Я завжди думав, що там в шахті отаке велике колесо. Так раніше було. Так раніше Так раніше було. було. А чого зараз воно маленьке? Технологія, тому що це італійська лебідка, вона Мерседес на ринку лебідок, ми їх використовуємо, вона вже розумна, вона вже з платою. Працює дуже тихо, зовсім. Ми можемо до неї підімкнутися і бачити, скільки вона наробила лебідка годин. Ми зараз запроваджуємо превентивне обслуговування. Не треба чекати, щоб лебідка ця зламалася або згоріла. Ми отримуємо через Wi-Fi чи через GSM сигнал аналітику про лебідки, які встановлені по всій Україні, в Польщі, неважливо де. І ми робимо зараз таку штуку, як превентивне обслуговування. Тобто ми розуміємо, що зараз вона згорить через тиждень. Біжи масло добавь. У нас дуже старий парк ліфтів, безумно старий. У нас 68 тисяч ліфтів відробили 25 років. 68 тисяч ліфтів в Україні. А всього парк 90 тисяч. Ого, то більше половини. 80%. 25 років. З 68 тисяч ліфтів 25 тисяч більше 40 років відробили, а можна тільки 25. Тобто міняти ліфти ще й міняти. Взагалі, безпека в ліфті – це що таке? Як воно працює? Ліфти не падають. Давайте просто запам'ятаємо, ліфти не падають тільки в фільмах, але небезпека є в тому, що якщо якийсь узол безпеки не спрацював, то кабіна може поїхати з відкритими дверями. Оце саме страшне, тому що людина, яка проходить мимо, це може бути гільотина. Оце небезпечно. Механічні елементи, узли безпеки, які ми купуємо в Іспанії. Компанія, яка їх робить вже більше 50 років, це Мерседеси в ринку безпеки. На це ми не жаліємо кошти. Ми віримо в те, що ми можемо все зібрати в Україні. На сьогодні, на жаль, не так. На сьогодні 60-65% ми виробляємо в Україні, у нас на заводі. Інше ми купляємо. І купляємо за границею узли безпеки, канати, наприклад. У нас в Україні нема канатів. Ліфт на 1000 кг кріпиться на 8 канатів. Достатньо для того, щоб він працював вдвох, а їх тут 8. І запас міцності шалений. Це одна із систем безпеки. Їх декілька. З початком повномасштабної війни ми маємо дуже багато імпортних виробників турецьких, китайських, які заполонили український ринок. 80 виробників з Туреччини. Що 8 не ліфтів, виробників. 80 пересікли границю з Україною минулого року. Саме страшне в тому, що 4 ліфти компанія продала, от турецька не купила в Турції, продала 4 ліфти. Вона їх не обслуговує, у неї немає запчастин, у неї немає нічого. У неї тільки дешева ціна і невідповідність нормативам. Змонтували і закрили компанію. Що буде з цими ліфтами через 4 роки? Коли просто зламається кнопка, просто буде вимкнене світло, перегорить якась плата, де її взяти? Нема тижня, щоб ми не отримали дзвінок від якогось забудовника з якогось міста України. Хлопці, будь ласка, приїдьте, подивіться. Я купив, я не знаю, що робити. Не працює ліфт. А що ваші хлопці? Вони вже трубку не беруть. У нас виробництво, ми сюди нікуди не втічемо. 20 тисяч метрів квадратних українського виробництва. Ми інвестували сюди кошти, частка з яких кредитні. І тому сьогодні зроблено в Україні вся ця програма, вона нескінченно важлива для цієї отраслі. Тому що коли буде запроваджений кешбек на повернення 25% забудовнику, якщо він купив український ліфт, це може спасти просто цю галузь. Коли забудовник має купляти щось дешеве, я теж його розумію, але ж не в угоду безпеці, не в угоду обслуговуванню ліфтів 25 років. А що потім з ними робити? Тобто ми катимося не в той бік, а ця програма допоможе нам, як українським виробникам, відстоювати права українських виробників, виробляти ліфти в Україні якісні
Україні, і для забудовника це не буде фінансово так дорого. Скільки коштує приблизно ліфт? Для прикладу, 9 поверхів, 400 кг ліфт – це стандартний ліфт, десь 600 тисяч гривень. Плюс монтаж – це, мабуть, 200 тисяч, 800 тисяч. Ліфт прямує вгору. А якщо говорити про девелопера, це 24 поверхи, це 1000 кг ліфт або 630 кг. 3 ліфти в свічці, 4 свічці, 12 ліфтів, кожен по 2 мільйони, по 1,5. Ага. Тобто 30 мільйонів контракт з монтажом. За минулий рік ми зробили 400 ліфтів. Всього. Завод може робити 3600 на рік. Може збільшити ще ринку України такого нема. Нам треба поміняти ліфти, які в Україні сьогодні відпрацювали 25 років. Це 68 тисяч. Ми можемо 3600 в рік за 16 років майбутнє. Плюс відстраювати Україну. От у нас зараз повернулась проблема з блекаутом. Угу. Да, якщо я їду в ліфті, ну і взагалі є таке, типу, от зараз мають вимкнути, вже може і не треба їхати на ліфті. Може бути така розробка, що от вимкнули світло, але він ще не вимкнувся і довезе хоча б. Перше, він повинен доїхати до найближчого поверху, і друга річ – відкрити двері. Да. Це теж треба електроенергію. Так, можливо, звичайно. Тобто є такий пакет акумуляторних батарей. Він встановлюється на ліфт. Не на всі ліфти можна його встановити, але на більшість можна. Встановлюється такий акумулятор, він доводить до найближчої зупинки і відчиняє двері. Ну, тобто це може зробити там ОСББ, наприклад, да? Це повинно замовити. Дозамовити. Мені сьогодні вранці, мій знайомий телефонував, прямо сьогодні вранці, з цього ж питання. Хлопці вже поїхали дивитися. Це питання на поверхні. Тобто, якщо нема дизель-генератора в будівлі в самому, тобто ви не можете кататися на ліфтах під час блекауту, то просто довести вас до поверху, це не так складно, да. зрозуміло кошти. 20-50 тисяч гривень. У нас задача є не те, щоб прям розвиватися під час війни. Наша задача допомагати ЗСУ, і наша задача вижити насамперед. Тобто, якщо ми виживемо просто під час війни, то після перемоги ми розуміємо, як далі відбудовувати країну наступні 16 років, наступний цикл. В чому сила України? В людях. Хлопці, які пішли захищати, хлопці, які працюють, як скажені, підтримують ЗСУ, в них сила. В людях. Так, це правда. Українці сила. Йдуть до своєї мети, не дивлячись на перешкоди. Це земля сильних людей. І круто, що навіть під час війни багато чого зроблено в Україні.